Відсьогодні розпочинається реєстрація кандидатів у мери Києва. Охочі позмагатися за пост міського голови можуть подавати документи до виборчої комісії протягом тижня до 30 квітня. Для цього потрібно внести заставу 53 тисячі гривень. Міські вибори відбудуться одночасно із президентськими, тобто 25 травня. І одразу після оголошення результатів на свою першу сесію збереться нова Київрада.